Доброго дня! Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії для вас працює Валентина Малько. Протягом 2 днів мають розглянути апеляційну скаргу кандидата у народні депутати за 210-м виборчим округом Бориса Приходька. Розглядатиме її 6-й апеляційний адміністративний суд у Києві. Про це UA Чернігів сказала прес-секретар Чернігівського окружного адміністративного суду Алла Бобрушко. За її словами, апеляцію подали сьогодні о 9-й ранку. Нагадаємо, Борис Приходько подав у суд на 210-ту окружну виборчу комісію. Сьогодні о 1:30 ночі стало відоме рішення. Йому відмовили у повному обсязі. За словами адвоката Приходька Миколи Торбєєва, вони хотіли оскаржити дії бездіяльності та рішення ОВК та добитися перерахунку голосів. До прикладу, певні рішення, які вимагають оформлятися документально, вони взагалі приймаються, не оформляються, вони приймаються без достатньої кількості голосів членів комісії. Є дії, які приймаються всупереч закону, який не передбачено законом. Є бездіяльність з приводу, до прикладу, повторних підрахунків голосів виборців без оформлення відповідними протоколами. 210-ї ОВК Оксана Соколовська, яка брала участь у судовому засіданні через відеозв'язок, сказала, що позовних вимог не визнає. Нагадаємо, за даними ЦВК, у 210-му окрузі порахували 100% протоколів. Там переміг самовисуваний Сергій Коровченко, набравши 16,5 тисяч голосів виборців. На 153 голоси менше у Бориса Приходька, теж самовисуванця. Позавчора під будівлею ОВК у Прилуках відбувся мітинг. Там зібралися прихильники обох кандидатів. Окрім цього, Приходька підтримали 3 кандидатів у депутати за 210-м округом – Дмитро Пахомов, Василь Малик та Віталій Лічман. Вони записали спільне із Приходьком відеозвернення та розмістили його в інтернеті. Вчора вранці перед початком засідання в окружному адміністративному суді біля його будівлі зібралися люди з плакатами в руках, де було написано «ОВК за грати», «Ні корупції в ОВК», «Перерахуй ОВК» тощо. Вони нічого не скандували і хвилин через 40, коли у парку з'явилася поліція, розійшлися. У всіх 6 округах Чернігівщини порахували 100% протоколів. Про це йдеться на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. За даними ЦВК, у 205-му окрузі переміг Олег Семінський від партії «Слуга народу», у 206-му – Антон Поляков, у 207-му – Максим Зуєв, обидва від тієї ж партії, у 208-му – самовисуванець Валерій Давиденко, у 209-му – Валерій Зуб від «Слуги народу», у 210-му – самовисуванець Сергій Коровченко. Пожежу на жиркомбінаті у Ніжині рятувальники загасили сьогодні о 1:30 ночі. Про це UA Чернігів сказав речник управління ДСНС в області Роман Храпатий. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Загорілися склади з соняшниковою лузгою вчора близько 6 вечора. Її було там близько 17 тонн. Боролися з вогнем 40 рятувальників, 9 машин та вертоліт. За попереднім висновком ДСНС, причиною пожежі стали недоліки конструкції та виробничого обладнання. Травмованих внаслідок пожежі нема. Ремонтувати дерев'яний міст через річку Рома поблизу села Леньків почнуть через 3 тижні. Про це сказала голова Мамекінської сільради Валентина Литвин. Дорога через міст до Новгорода-Сіверського найкоротша. Капітально його не ремонтували 30 років. Транспорт застрягає, пішоходи латають потрухлу деревину, аби не провалитися. Мостом користуються жителі 4 сіл – Ленькова, Мамекіного, Смяча, Лісконог. Чому його досі не відремонтували – в сюжеті Наталії Скляренко. Це дерев'яний міст через річку Рома. Його довжина – 11 метрів. Шлях через переправу – найкоротший до райцентру. Звідси до Новгорода-Сіверського – 7 кілометрів. Об'їзною дорогою – 22. Тому жителі сусідніх сіл користуються саме цим шляхом, каже Віктор Колток. Щодня з села Леньків через міст чоловік їздить на роботу до міста. Года 3, мабуть, такої аварійної. Ну, года пару точно. Так от в цьому році так взагалі. Некоторі люди проїжджають, хтось, якщо кому-то не лінь, хтось шелевину яку положить, хтось десь щось подоб'є. Основному тих, хто їздить тут. Їхав молодий чоловік на машині і було таке, що провалився.
Житель Ленькова Михайло Карачун каже, зараз міст аварійний. Пригадує, востаннє його ремонтували 10 років тому. Тоді оновили дерев'яне покриття. Опори міняли 30 років тому. Чоловік каже, збиралися громадою, зверталися до голови сільради, шукали спонсорів, просили допомоги у депутатів. Ну от, розпиляємо. На той стороні акації вон стоять, прекрасні дерев'я. Уложили, крепость дасть і все буде. Єдине, на сіл продольний зробити. Напилять надо материалы, и все было бы нормально. Тим мостом все ж пользуются, и низконоги, и все сам начинают, вон Мамекина, все сюда есть, Мячаня. Ну, могли б что-нибудь бы ты помогти нам, ведь есть сільські ради. Сільська голова Валентина Литвин каже, виділити гроші на ремонт сільського бюджету не можна, бо міст не на балансі сільради. Його збудував колишній колгосп. Зараз переправа нічия. Торік голова зверталась до місцевого райагролісгоспу з проханням допомогти деревиною. Якщо ремонтувати то лісом, ну, приблизно ми так посчитали, то кубов 15 треба сюди. Близько 45 тисяч треба вкласти мост. Ми відремонтуємо найближчим часом. Є домовленість про те, що нам дадуть цей ліс безкоштовно, а вже ми власними силами, громада, буде його ремонтувати. Буквально 2 дні тому ми спілкувалися, вони сказали, все буде. До середини серпня, говорить Валентина Литвин, мають привезти матеріали для ремонту мосту. Тоді селяни зможуть розпочати його. Наталія Скляренко, Віталій Коровко, новини на UA Чернігів. Національна діабетична збірна з футзалу посіла 2-е місце на чемпіонаті Європи «Діаєвро-2019». Українці програли команді Боснії та Герцеговини з рахунком 0-1. Нагадаємо, у півфінал команда України виходила з 1-е місцем у групі. Напередодні обіграла угорців з рахунком 4-1. Нагадаємо, торік на чемпіонаті у Словацькій Братиславі команда України здобула бронзу. «Діаєвро» – це щорічний чемпіонат Європи з футзалу, у якому беруть участь гравці із діагнозом «цукровий діабет». Цього року його проводять 7-е, уперше господарі чемпіонату – українці. На змагання приїхали команди із Хорватії, Болгарії, Угорщини, Боснії, Словаччини, Великої Британії, Ірландії та Португалії. У складі української збірної грав чернігівець Дмитро Кравченко. На цю годину у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17-й. Залишайтеся з нами.